Шановні солдати, дякуємо за те, що ви нас захищаєте на сході. Бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, любові, життя. Цвіт нашої нації, козаки. Скоро наступають наші різдвяні свята і Новий рік. Багато людей тут серцем і думкою морально підтримують вас, думають про вас, і взагалі ніякого новорічного настрою немає. Але хочеться, щоб він був у вас, і щоб ви всі повернулися найшвидше додому живими, щоб у 2015 році ми побороли того ворога. Тому вітаю вас святами, не розчаровуйтеся, всі з вами, всі думають про вас, і ми вас всіх любимо. Дорогі наші чоловіки, бажаємо вам, щоб ви мали силу та наснагу в новому році оберігати нас і нашу землю. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всього найкращого. Повертайтесь живими до своїх сімей. Ми вас шануємо, любимо, поважаємо за такий відважний крок. Дякуємо вам за те, що захищаєте нашу країну. Будьте здоровими, сильними. Не помирайте, ви нам потрібні. Кожного вечора ми за вас молимося. Всього-всього вам найкращого, та війна швидше закінчується. Святами вас, з усіма святами, всього-всього вам найкращого. Я привіт передаю всім, хто там. Хай їм Бог дає здоров'я, щастя. Щоб всі живі вернулися. Щоб були вернулися живі, додому всі верталися. Бо їх чекають тут, Господи. І всього найкращого всім, хто там є. Ви дорогі нам, вітаю вас з Новим роком, бажаю вам щастя, здоров'я, ви повертайтеся живими. Хочу вам подякувати за ці подвиги і за те, що оберігаєте нашу землю і нас всіх. Дуже вам щиро дякую і чекаю вас назад. Хай їм Бог посилає терпіння, здоров'я і щоб вони всі вернулися додому живі і здорові. Ми чекаємо їх, наших дітей. Саме головне, щоб вони вижили і перемогли ту всю нашу ідею, за яку вони там борються. Святами, звісно, поздравляю, щоб було саме щастя, здоров'я і довгого життя їм було. Хлопці, воюйте і ви переможете. Дорогенькі наші захисники, ми дуже вдячні вам, що ви захищаєте нас. І бажаю вам здоров'я всім в новому році. І щоб ви були всі живі і здорові, і повернулися додому. Здоров'я, щастя, щоб ви ніколи не програвали, щоб ви завжди на сході були щасливими, щоб ніколи більш такого не було в нашій країні. З Різдвом і з Новим роком! Зичимо вам здоров'я, повертайтесь живими. Ми безмежно вдячні вам за те, що ви захищаєте нас. Повертайтесь! Бажаю вам міцного щастя, великого здоров'я, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб ви завжди перемагали і ніколи не здавалися. Слава Україні! Щастя, радості, добра, від усіх лише тепла, сонця ясного із неба, щоб було усе як треба. Слава Україні! Слава Україні!